Питання видобутку сланцевого газу в Україні та Харківській області, зокрема, при детальному розгляді виявляється таким само багатошаровим, як і земельні пласти, через які планується проводити буріння. Йдеться і про політику, і про економіку, і про екологію. Щодо останнього захисники природи наполягають. Погодивши роботу компанії «Шил», можновладці прирекли Харківщину на катастрофічні наслідки. Ця міжнародна корпорація має намір видобувати так званий сланцевий газ у Первомайському районі, тут вже буряться розвідувальна вежа, у Близнюківському та на Юзівській ділянці, до якої входять частини Балаклійського, Барвинківського, Ізюмського районів та Донецької області. Екологи говорять, головний ризик у способі видобування. Йдеться про засіб гідророзриву, коли по всій площі робіт буряться сотні свердловин, в які потім закачується вода з хімічними речовинами, що розриває пласти, то дозволяє отримати газ. Численні вежі, говорять екологи, не лише порушать життя місцевих мешканців, йдеться про достатньо заселені райони, які мали б стати туристичними, а сунуть пласти, що призведе до виділення метану. Окрім цього, величезні об'єми рідини в одну шахту може бути залито, говорять дослідники, до 4 великих басейнів, позбавлять питної води місцевих мешканців. Тим більше впевнені екологи, через те, що у цю воду додаватимуть хімреактиви, вона сама буде зараженою і зможе забруднити навколишнє середовище. Жидкость, отработанная по СГРП, она будет радиоактивна 100%. И чем глубже бурится скважина, тем вероятность радиоактивности и его, точнее, более фона большего, это выше. Поэтому, если это верх, это радон, верхние слои, то предположительно отработанная жидкость ГРП на той же Беляевке, это будет и стронций, и, возможно, в общем, и уран может быть. Почему? Потому что, как ни странно, радиоактивность в земле, она приурочена к тем же пластам или, можно сказать, породам, из которых и добывается газ. Екологи твердять, така рідина є згубною як для шарів землі та ґрунтових вод, 20% її залишається у ґрунті, так і для поверхні, адже ті 80, які видобувальники будуть діставати наверх, скоріш за все, не будуть знезараджувати та вивозити за межі України, припускають активісти, адже це сильно впливає на вартість робіт. Тому вони будуть зберігатися у області у котлованах, у так званих відкритих резервуарах. В компанії «Шел» більшість припущень екологів називають міфами та запевняють, що вони намагатимуться заощаджувати воду, а та, що буде використовуватися для гідророзриву, не буде забруднювати земельні пласти та ґрунтові води, адже закачуватиметься значно нижче них. Говорять, що вони проводять обов'язкові аналізи, враховують ризики і навіть мають технології очищення води. Щоправда, чи будуть застосовані в Україні ці технології, або відходи все ж таки зберігатимуть просто неба, в компанії поки не уточнюють. Щодо утилізації перевезення заходів стосовно води, остаточно будуть прийняті лише після завершення попереднього оцінювання. Таким чином, ми можемо дослідити гідрологічну ситуацію цього району і прийняти оптимальне рішення саме для цього району. В компанії наполягають, вони мають намір працювати виключно у полі українського законодавства, зокрема його екологічної складової, та не у збиток власній репутації. І якщо наразі ще немає на всі питання однозначних відповідей, то лише тому, що йдеться про першу стадію робіт – розвідувальну, яка, власне, і дасть відповіді щодо технологій. Рехем Тайлер обіцяє далі надавати інформацію щодо діяльності компанії, але саме те, як це відбувається, і викликало чимале обурення у місцевих мешканців. Адже обговорення з ним розпочалося вже після того, як «Шел» підписала договір з Україною щодо розподілу прибутків по найбільшому проєкту – Юзівській ділянці. Наразі ця угода не містить пунктів, які б дозволили мешканцям навколишніх сіл отримувати компенсацію у разі екологічних проблем та позбавляє і фінансових зисків. Йдеться лише про загальні інвестиції в Україну, соціальну допомогу області та нові робочі місця. В регіоні ж і це називають великим інвестиційним успіхом. Для «Шел» зроблено відкритий коридор для оформлення дозвільних документів, ідуть перемовини щодо нових проєктів. У нас є амбіціозні плани связать «Шел» с Харьковским регионом не только участием в форуме, но и созданием здесь центра инновационных технологий в сфере той, которой они заниматься будут в Харьковской области, в сфере добычи, очевидно, и сопутствующих технологических решений, которые будут связаны с добычей нетрадиционного газа, твердых пород.
При цьому сума, що зайде у якості соціальних інвестицій протягом 50 років, саме настільки підписана угода на використання юзівських надр, складає у середньому 2,5 мільйони доларів на рік на Харківську та Донецьку області. І навіть якщо більшу частину отримає Харківщина, говорять опозиціонери, це не така велика цифра, щоб на півсторіччя третину області здавати в оренду. 2 мільйони доларів – це 16 мільйонів гривень. Це ціна там 10 мерседесів. Багато це чи мало? Ну, виходячи з того, як людина уявить собі 2 мільйони доларів кожна окремо, це багато. А виходячи з Харківської області, то виявляється, що це знову ж менше, ніж 0,5% обласного бюджету. Тим більше, що угода не передбачає, на що саме розподілятимуть гроші. Підуть вони у села епіцентра видобування або на покращення життя чиновників, вирішуватимуть не західні інвестори, а місцева наглядова рада, яку створять у регіоні. Згідно з нашого досвіду, соціальні інвестиції є кращими тоді, коли ми питаємо місцеву громаду, що саме їм потрібно. Ще більше ризиків, говорять скептики, містить у собі сам текст угоди щодо розподілу прибутків. Саме тому, припускають опозиціонери, він не був оприлюднений та наданий депутатам під час затвердження на сесії облради. За даними, які все ж стали відомі, зрозуміло, що за вирахуванням видатків весь прибутковий газ буде, скоріш за все, так розподілений. Третина державі, інша частина – інвесторам, які ділять його порівну. Тобто 35% ШИЛ, 35% надра Юзівська. Відносно новостворене ТОВ, 90% акцій якого належать державній компанії «Надра України». Робота у парі з цією компанією була обов'язковою умовою тендеру. І хоча в ШИЛ не коментують умови угоди, посилаючись на комерційну таємницю, говорять, договір цілком економічно привабливий для України. Якщо подивитись на структуру угоди щодо розподілу продукції, левову частку вигоди, проєкту отримує держава. Ця частка забезпечується не лише часткою видобутку продукції, але шляхом податків і інших внесків до державного бюджету, доходів компанії «Надра Юзовська». Але відповідно угоди інвесторам надано значні податкові пільги, а щодо прибутку «Надра Юзівської», то у опозиції є великі сумніви, що його отримає держава. Другий пакет акцій цієї корпорації належить відносно невеличкому приватному підприємству СПК «Геосервіс», діяльність якого у пресі пов'язують з родиною Януковича. І рядки угоди, говорить Іван Варченко, якому вдалося знайти документ, містять відповідь на питання, хто саме зможе отримати прибуток від продажу українського газу і чому так поспішно та таємно підписувалася угода. Але сам текст угоди, який старанно приховували від людей і не хотіли показувати, говорить про те, що ближчим часом уже держава може втратити, і текст угоди передбачає потенційно, що держава може втратити контрольний пакет. Більше того, вона може відмовитися від своєї частки участі в компанії «Надра Юзівська», і ця компанія стане приватною. Я задаю собі питання, чи патріотично з мого боку, з боку всіх українців, говорити про великий успіх української інвестиційної політики, тоді, коли ми забираємо, залишаємо державі 30%, 35% віддаємо інвестору, а 35% віддаємо 10 людям, які наближені до сім'ї. Більше того, говорить Варченко, угода припускає і зникнення ШИЛ з проєкту за умови зміни податкових умов. Щоправда, поки Грехем Тайлер такий сценарій навіть не коментує. Можливо, не розуміючи з точки зору світових норм ведення бізнесу, як це може статись. Тому спочатку представники опозиції навіть спробували внести законопроєкт щодо заборони видобування сланцевого газу заради усунення корупційних ризиків. Але наразі відмовились від нього, продовжуючи наполягати на тотальному екологічному контролі роботи компанії. Причина цього рішення і в тому, що розробка юзівського середовища, хоча й не зробить Україну енергонезалежною, але відсторонить хоча б частково від Росії. А на боці північного сусіда опозиціонери грати не готові. Тим більше, що тут вже активізувалися проросійські сили, та, зокрема, український вибір, лідером якого є кум Володимира Путіна Віктор Медведчук. Наразі саме під його прапорами відбуваються найбільш безапеляційні протести, під час яких лунають гасла щодо скасування угоди між Україною та ШЕЛ. Марина Ніколаєва, Андрій Домовий, Володимир Борох, агентство телевидения новості.